На території Росії залишається 245 українських військовослужбовців, серед них 50 офіцерів. Про це повідомили вітчизняному МЗС. Нагадаємо, минулого тижня бійці сил АТО перетнули кордон з Росією. Кажуть, після тривалого бою в них закінчилися боєприпаси. Зараз амбіції знаходяться в військовому таборі в Ростовській області поблизу пункту Гуково. Територію охороняє спецпідрозділ Збройних сил Російської Федерації. Українці ж вимагають відправити їх на батьківщину. Стосовно всіх категорій військовослужбовців проводяться слідчі дії слідчим комітетом Російської Федерації, опитування представниками спецслужб, а також застосовуються методи морально-психологічного тиску. Натомість жоден з військовослужбовців не висловив бажання отримати притулок в Російській Федерації.